Всім привіт! Ви на каналі Мапустелі. Сьогодні ми граємо в гру від українських розробників. Це українська новела, яка називається «Кіт, що рахує зірки». Давайте трішки подивимося, що це за гра. «Кіт, що рахує зірки». Версія 1.0. Гра створена спеціально для Ukrainian Visual Novel Jam номер 2. Ой, вибачте, Jam, Jam, мабуть. Ну, коротше. Сценарист, художник та кодер Одувугара. Я сподіваюся, я вас правильно прочитала. Так, вся використана музика поширюється за ліцензією, яка тут наведена, тут дуже багато. До речі, я знаю Кевіна Маклеода, прикольна музика. Створена за допомогою RenPy, я так розумію, за допомогою Python. Ця програма містить вільне та відкрите програмне забезпечення під кількома ліцензіями, включаючи ліцензію, бла-бла-бла, коротше, ці ліцензії MIT та GNU. А повний список ліцензій, враховуючи посилання, можна знайти тут. Тому, кому цікаво, можете завантажити гру і подивитися. Так, це довідка, що тут натискати, Enter Space, бла-бла. Ну, зараз розберемось. Власне, почнемо. Тут читати треба. Якщо вдивлятись в глибину зоряного неба, то можна помітити, як воно тихо, повільно зникає. Вогник за вогником. Куди ти? Розчиняється в темряві. Зачекай, зоряне небо. О, ого, як каркає. Це, мабуть, якийсь ворон. Зорознавець. Ти диви, ще одна зірка зникла. Волошка. Як ти це бачиш? Тих зірок в небі, що крапель в морі. Мільярди. Мільярди? І ще одна. А ти що, математик? Що? Скільки би зірок ти не нарахував, їх завжди буде на одну більше. Навіть якщо нарахував нескінченність, то їх буде на одну більше від нескінченності. Це правило. Сенс тоді в цих підрахунках? Все життя займаєшся тим, що ніколи не матиме завершення. Це надто безнадійно. Сенс? От ти постійно ставиш питання, що говорять одне. Твої лапи твердо стоять на землі. Але розум не досягає зірок. Слухай, нормальні питання вона задає, що ти оце починаєш? О. Це гарна риса, але не для наступного зоризнавця. Ти все ще впевнена, що правильно обрала собі майбутнє? Я впевнена, напевно. Мовчання зоризнавця. Як думаєш, куди ж зникають зірки? Можливо, вони просто падають? Є якісь причини, чому ти думаєш саме так? Та тут, скоріше, навпаки, потрібні причини для будь-якої інакшої версії. Ця-то на поверхні. Та що казати, коли мені одна така зірка недавно точнісінько в голову поцілила? Ще досі трохи болить. Що? Ой... Не дуже хотілося про це говорити. Я тебе слухаю. Та й досі не сильно хочеться. Уважно слухаю. Гаразд. Стояла я недавно на пагорбі, прислухалась до перешіптування трави, думала про всі свої недоліки. Про свою впертість, імпульсивність та які ти там ще мені називав. Ти молодець, але з недоліками треба щось робити, а не думати про них. От я і думала, що з ними робити. Стояла, як раптом мені по голові щось таке сильно шандрахнуло, що ледве на тих лапах і устояла. Я розізлилась, повернулась подивитися, що взагалі відбувається, а там зірка, маленька, в лапу гарно лягла. Але точнісінько така, як на небі. І пульсує трохи, як на небі пульсує, але в мене в лапах пульсує. Тобто? Ти взяла її в лапи. Та ти б також взяв. Вона така гарна, тепла, приємна на дотик. Це досконале втілення чистої краси. Хто зможе стриматись? Дитино, якщо бачиш перед собою досконале втілення чистої краси, то не чіпай його лапами, якщо не впевнена, що твої лапи не стануть для тої краси руйнівними. І що далі? Так що далі? Твоє підозріле мовчання мені не подобається. Якщо правильно все зрозумів, то варто поставити
питання інакше. Що ти зробила з зіркою? Я не вважаю, що вчинила правильно. О! Мені тому й не хотілося говорити, бо я вчинила дуже неправильно. Я зрозумів. Я не буду сваритись. Напевно. Отже, я її проковтнула. Зірку? Зірку. Смачно було. Ти не злишся? Тебе турбують саме мої емоції? Тривога, трішки розчарування, а ще не буду приховувати цікавість. Злості немає. Але це не повинно тебе заспокоювати. Злість базується на визначеності. Якби я точно знав, які це все матиме наслідки, то, можливо, і розізлився би. Але я не знаю, тому мені скоріше моторошно. А мені спокійно і ще тепло. Здається, зірка мене зігріває. От якщо ми нічого не знаємо, то, можливо, не варто і зайвий раз накручувати себе. Краще б я розізлився. А ще я от що подумала. Якщо зірки падають прямісінько нам на голови, то можна походити і пошукати. Десь поряд, напевно, будуть ще. Потім взяти їх і повісити назад на небо. Найбільш високий зі знайомих мені пагорбів навіть близько не досягає до неба. Можливо, але я знаю місце, де до неба навіть лапи тягнути не треба. Дай вгадаю, ти про озеро. А що не так? Якщо покласти зірку в озеро, то вона не з'явиться на небі. Чому? Всі зірки, що є на небі, вони є й в озері. Якщо з неба якась зірка зникає, то вона зникає і з озера. Але навпаки, це не працює. Звідки ти знаєш? Я теж колись був юним і мислив зовсім, як ти зараз. Думав, що як зайду в озеро, то потраплю до зірок, але потрапив тільки в темний холодний простір, що спробував мене задушити. Бідний трохи не потонув. Вода дуже оманлива. Вона лише відзеркалює реальність навколо і ніколи навпаки. Не довіряй їй. То що ж нам тоді робити? Робити що? Як нам вертати зірки на небо? А нам потрібно це робити? Так, розумієш, я відчуваю ту зірку, що всередині мене, як вона хоче додому. І ще відчуваю щось дивне, злість. Ні, це навіть глибше злості. Ти не думаєш, що це саме вона... Ти не думаєш, що це вона зла саме на тебе? Волошка така, можливо, щось задумалась. Ні, це не пов'язано зі мною. Все, відкинула цей сумнів. Я точно знаю, що вона хоче назад на небо, а я хочу їй допомогти. Дуже хочу. Добре, давай подумаємо в цьому напрямку. От спитаю зірки, чому вона зірвалась з неба? Я не можу тут просто спитати, вона не відповідає мені, коли я щось запитую. Як же ми допоможемо їй, якщо вона не бажає співпрацювати? Ми повинні їй допомогти. Гаразд. От ми їй допоможемо. І чому ти тоді думаєш, що вона знову не зірветься з небес? Та навіть якщо з'явиться можливість вернути всі зниклі зірки на небо, то з чого ти взяла, що вони знову не позникають? Ти настільки не хочеш допомагати? Я не про це, а про те, що якщо вже щось і намагатись цим робити, то треба шукати джерело біди, а не боротись з наслідками. Так чому, на твою думку, зірка зірвалася з неба? Мені приходило в голову, що їй там просто темно і холодно. Небо насправді не виглядає привітним місцем, тому й падають. І з цими думками ти вирішила, що твоя паща значно привітніше? Навіть якщо на небі темно і холодно, це те місце, де зірки народжуються. Вони можуть зовсім по-іншому відчувати ту темноту та той холод. Та що там? Я впевнений, що є навіть істоти, що живуть в товщах води. Але вся зірка чому зірвалась з неба? Або її зірвали, думаю, в цьому напрямку. Тобто... Він щось типу маніпулює, знаєте, такий, думає, в цьому напрямку. Тобто, ти знаєш, що відбувається з зірками? Знаю. Не злись. Я же вчитель.
Краще скажи, чи ти знаєш, хто така птаха? Птаха? Щось чула? Чула, як раніше казали про нічні хмари, що це чорна птаха крилом зорі закриває. Але ж це просто хмари, і вони точно не крила. Стій, якщо виявиться, що ти віриш в це, то я розчаруюсь тобі, як у вчителі. Це частково правда, до речі. Ці старі уявлення просто трішки схибили в масштабах. Нічні хмари самі по собі, але в глибині тих хмар живе птаха, крилата відьма, що краде зірки. Саме тому, що існує птаха, небо з кожним новим обертом все тьмяніє, і тьмяніє, і тьмяніє. Це типу як поєднання якогось наукового і псевдонаукового світогляду. Думаю, що це якийсь такий натяк. І що зорознавець собі поєднує ці погляди. Ця істота поступово шматочками відбирає звичний нам світ. Одного разу настануть часи, коли на небі не лишиться жодної зорі. Звучить дуже моторошно. Ми повинні з нею щось зробити. Що? Попросити її? Не впевнений, що це спрацює. Та й спочатку треба її знайти. Ти зібрався про щось просити потвору, яка за твоїми ж власними словами шматочками знищує наш звичний світ? Потвору? Це навіть для тебе дивна та необґрунтована різка реакція. Ти впевнена, що це саме твої слова? А? Це не зірка в тобі говорить? Це я говорю? Як скажеш. Все, що ми зможемо зробити з цією, як ти сказала потворою, це спробувати порозумітись. У нас немає можливості якось їй протидіяти. Що ти проти неї зробиш? Я не знаю, але мені не подобається все, що ти говориш. Ну от, у мене є сумнівна і неприємна ідея, а в тебе ніякої. Мені не подобається, що ти з самого початку відштовхуєшся від позиції, що ми проти неї зробимо. А що ми можемо зробити? Протидіяти. Якщо в цю сторону думати, то щось можна і придумати. Боже, там така була анімація, а можна якось назад? Ой, яке кажання! Ой, анімація, боже. Ну не анімація, я не знаю, це правильно, реакція, коротше. Так. За своїми дитячими емоціями ти навіть не бачиш в цих моїх словах можливості, скажімо, дослідити птаху, зрозуміти, що це за створіння і чим мотивовані її дії. А для чого? Для чого зрозуміти? Так, є варіант підтримати зорознавця в тому, щоб діяти відповідно можливостям, підтримати Волошку в прагненні знайти спосіб протидіяти загрозі. Оскільки, я так розумію, ми типу граємо за Волошку, то давайте ми підтримуємо її юнацький максималізм. І давайте подивимося, що з цього вийде. Я навіть не знаю, як пояснити. Якби я могла хоч на секунду поділитися з тобою навіть... Мені здається, музика змінилась. Якби я могла хоч на секунду поділитися з тобою навіть сотою частиною тієї люті, якою ділиться зі мною зірка, ти б все зрозумів. Ти б не говорив слів. А що ми можемо зробити? Ти б не посмів. Не говорив би такого. Не посмів. А це зірка в ній каже. Тебе послухати, так всередині тебе не зоря з неба, а чистий згусток ненависті. Вона не згусток ненависті. Вона тепла, вона яскрава, дуже емоційна, дуже щира. А ще вона втратила тисячі своїх сестер. Вона жива. І що? Що зірка пропонує? Чи є щось раціональне серед описаних тобою емоційних потоків? Ти мене не чуєш, взагалі не чуєш, не розумієш і навіть не намагаєшся. Зірка прагне помсти. Що може бути в цьому нераціонального? Дитино, як саме вона пропонує мститися? Я відчуваю впевненість, вона знає, що робити. І що вона може зробити? Що може зробити одна зірочка проти грандіозної сили, яка вже вкрала тисячі її сестер? Вона не одна, вона зі мною. Не дуже мені це все подобається. Вона знає, що робити. Знайдіть птаху. Довіртесь мені. Вона пропонує їй вірити. Вона впевнена, що знищить птаху. Як? Довіртесь. Вона впевнена. Добре.
це все добре це все добряче бентежить, але не буду вдавати, що мені не цікаво. Просто згадай, що у нас вибір між здатись на милість крадійці по творі або ж довірити зірці. Я не говорив про здатись. Саме це ти пропонував. Це все говориш не ти. Скоріше, просто ти не хочеш сприймати мої слова. Знайдіть птаху. На висоті серед хмар. А як нам піднятись до хмар? До хмар ми можемо лише наблизитись. Жодний зі знайомих мені пагорбів не сягає настільки високо. Я буду шукати, доки не знайду. Я зрозумів. Ходімо. О, яка музика? Думаєш, тут достатньо високо? Це найбільш високий пагорб поблизу. Можемо піти далі, але так далеко я вже не був, тому не можу сказати, чи є там пагорби вище. Цього достатньо. Зірка сказала, що цього достатньо. Зараз вона прилетить. Побачить моє сяйво і прилетить. Побачить твоє сяюче серце і прилетить. Вона захоче твоє серце. Вона прилетить. Не стримається. Не відчує загрози. Вона прилетить. А потім? Дякую тобі за можливість. А потім? А потім? Вона згорить! Чуєш дзвін? Чую, летить. Вже й бачу, вперше бачу. Воу-воу-воу. Зараз вона нас з'їсть. Яка вона гарна. Зірка тобі не говорила, як саме вона хоче знищити птаху? Птаха згорить. А ти? А я думаю разом з нею. Цей план мені не подобається. Він гірший, ніж був мій. І мені не подобається. Дуже не подобається. Я навіть не знаю, чи єдиний це вихід. Чи можна ще пошукати способи. Але це створіння, птаха, вже перед нами. І часу шукати просто вже немає. Такий впевнений та спокійний голос. Це знову говориш не ти. Сама недавно шипіла на мене, що я відмовляюсь боротися зараз. Діти не повинні так легко віддавати своє життя. Ти все ще мене не чуєш і не розумієш. Тому просто прийми мій вибір. Роби, як знаєш. Дякую. Котя! Киця! Ні, волошка! Це якісь африканські танці. Так, тобі тепло? Тепло. Це якісь африканські танці. Тому пум-пум. Якийсь абориген. Я відчуваю радість. Я заберу тебе з собою. Ти говориш, я не помру, а попаду до вас на небо? Помреш? А чому ти маєш померти? А, он як, ти ж не знаєш. Мову дивним чином розумієш, але ж нічого про нас не знаєш. Ти засмутилась? Чому ти засмутилась? Ти підеш зі мною на небо. Чому ти засмутилась? Піду. Тобі ж тепло? Тепло, тепло. Ця потвора горить. Тобі приємно? Приємно. Кінець. Божечки. Давайте побачимо, який другий варіант. Але мені щось згадалось. Сяють в небі зірочки, як маленькі. Ні, то маленькі діточки. Як згадаю, кожну ранку, то не сплю вже до ранку. Щось таке. Коротше. Так, давайте подобам пропускаємо. Може, це заново не будемо читати. Так, давайте підтримаємо зорознавця. Може, ми тоді і залишимось живі. Підтримати зорознавця в тому, щоб діяти відповідно з можливостями. А для чого ми вивчаємо зорі? Для чого ти хочеш розуміти зоряне небо? Чи ти хочеш розуміти тільки гарні та приємні речі? Тоді я відмовляюсь тебе навчати. Я?
Дитино, твої слова нелогічно емоційні. У тебе, у маленької тебе, немає причин відчувати до птахи таку ненависть. Я впевнений, це говорить зірка. Я впевнений, ти просто відчуваєш те, що відчуває зірка. Навіть якщо я це відчуваю, навіть якщо це все відчуваю не я, а зірка, це дуже сильні почуття. Ти й уявити собі не можеш, але вони слабшують. З кожною секундою зірка ніби поступово гасне. Та навіть відголоски цієї ненависті, вони вражають. Не піддавайся цьому. Я вірю, що сила зірки дуже потужна, але не віддавай себе їй. Я не віддам, та все ж, це дійсно правильно? Ось так ігнорувати заклик про допомогу – це правильно? Ми не ігноруємо, ми спробуємо допомогти, ми зробимо все, що в наших силах. Раніше ти говорив, що ми нічого не можемо, отже в наших силах нічого не робити? І знову ми про це. Ми не можемо перемогти птаху, знищити її не можемо, але ми можемо спробувати знайти з нею спільну мову. Добре. Голос всередині мене говорить зовсім інше, але добре. Як ти й говорив, я не буду піддаватись. Це це похвально. Це дуже похвально. Але неправильно, до речі, там було просто похвально. Так от, у тебе є думки? Так от, у тебе є думки, де нам шукати птаху? Запитую як вчитель. Це нам треба піднятися до хмар. Я знаю один пагорб. Високий-високий. Не думаю, що він простягається так високо, але... Але? Всередині тебе мерехтить зірка. Якщо придивитись, якщо знати, що вона там, то навіть можна її побачити. А птаха? А я не бачу, де, не мерехтить. Ну, коротше. А птаха тим більше побачить і захоче собі. Я не віддам. Та із чого ти взяв, що серед нескінченності зірок птаху зацікавить саме моя? А як думаєш, ця зірка взагалі в тебе опинилася? Сама впала? Ні, це птаха її зірвала, а потім упустила. Це втрачена зірка. Особливий скарб. А, це як втрачена вівця. А якщо птаха не стане нас слухати і просто нападе? Ми йдемо до неї без ворожих намірів. Йдемо за діалогом. Всі ми живі істоти, здатні до розмови, і ми маємо порозумітись. Інакшого виходу просто не існує. Як скажеш. Пішли на пагорб. Коли я була зовсім мала, то цей пагорб здавався значно вище. Він був велетенським, а тепер? Повір, цього достатньо. Птаха побачить твоє сяюче серце і прилетить. Або не прилетить. Знаєш, я вже не відчуваю мерехтіння зірки. Воно недавно трішечки жеврило, а зараз, здається, зовсім потухло. Цього я й боявся. Можеш вважати, що своєю витівкою ти її вбила. Прикол, тобто типу птаха її зірвала, але волошка виявилась у всьому винна. Ну це... Вбила? Дурна дитина. Тихо. Я мовчу. Чуєш? Чуєш дзвін? Це не дзвін, це барабани. Летить? Летить. Стій біля мене. Але стій, не тікай. І не збиралася. О, привіт. Ти знову нас з'їси. Що за істота? Вона нас взагалі розуміє? О, вона нас взагалі зрозуміє? Яка гарна! Боже, причарувався! Котик-муркотик! Вона розуміє нашу мову? Ні, я думаю. І ти теж це відчула. Що вона не зрозуміє нас. То як же тоді? Це я помилився. Не до кінця тоді усвідомив. Ми живемо серед пагорбів. А вона живе серед хмар. Звісно, ми говоримо різними мовами. Що нам робити? Нічого. Ми нічого не зможемо. Але нас вона чіпати не стане. Тобто ми дозволимо їй далі вкрадати зірки? А нічого не зміниться. Все буде йти так, як і було до цього. Тинота колись настане, але до неї ще дорога в нескінченність мільярдів зниклих вогників.
плюс один. Коротше. Та що ти? Ти дуже жорстокий. І правий ти тільки в одному, в тому, що я дурна дитина. І куди це ти пішла? Те, що вона нас чіпати не стане, не означає, що треба підходити ближче. Тим паче всередині тебе є зірка. Ти диви, вже й ти не розумієш нашої мови. Боже, вона наче ціль. Оця... Віддай. Віддай. Віддай мене, птасі. Я хочу додому. Приємну теплу темноту. Хіба ти туди... Хіба ти туди потрапиш, так? Віддай. Я хочу додому. На висоту. А зі мною що буде? Мені все одно. Віддай. А це моє покарання? Мені все одно. Нас дзьобають? Боже, щось сталося. Просто шок. А можна якось це, ну, коротше, прибрати, щоб тільки котика було? Це ж прям... Дурна дитина. Кінець. Коротше, що так сумно закінчується. Да. Але історія цікава, мені подобається, як зробили, яка варіативність. Ну, може, там, звісно, не 5 тисяч варіантів, але історія не така довга. От, які ваші враження від цієї гри. Напишіть, щоб ви обрали. Але, типу, знаєте як? Напишіть Зорознавець або Волошка, щоб не було в коментарях спойлерів, окей? Все, просто, типу, як Зорознавець запропонував це, ну, то, що піти домовитись з птахою, або як Волошка піти, типу, воювати з пташкою. Ну, боротись. Тому, отак, не пишіть спойлери. Раджу вам пограти в цю гру. І, може, інші, які вас зацікавлять в іграх, які були створені для Ukrainian Visual Novel Jam. Я відкрила, щоб випадково неправильно їх не назвати. Ось, власне... Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі. Ба-ба!